Тож, коли ви вже відправили свої пісні на радіо, то будьте готові, що рано чи пізно вас запросять на інтерв'ю. Мені особисто завжди цікаво, хто стоїть за цією музикою, яку я вже там кілька днів поспіль слухаю на повторі. Про що думала ця людина? Що відбувалось в її голові, коли вона створювала от таку музику? І, власне, інтерв'ю – це не допит. Це ваша можливість комунікації з аудиторією не тільки через музику, і в той самий час це ваша можливість комунікації з людьми, які ніколи раніше не чули вашої музики, і якось їх зацікавити, послухати вашу творчість. Тож пофантазуйте на тему, хто ці люди, де вони зараз, коли чують вас, що у вас може бути спільного. Коротше кажучи, це все до того, що до кожного інтерв'ю потрібно готуватись. Потрібно готуватись завжди. Подумайте про те, що вам найважливіше сказати людям, які вас зараз слухають. Навіть якщо ви даєте інтерв'ю якомусь маленькому блогу чи регіональній радіостанції, якась маленька частина людей вас все ж таки почує. А до великої аудиторії людей ми йдемо маленькими кроками, власне, як і в музиці. Тому через маленькі ЗМІ вам варто навчитись якісно комунікувати з аудиторією. Я не маю зараз амбіцій навчити вас, як давати ідеальне інтерв'ю, але можу розказати кілька пунктів, які, принаймні, цю розмову зроблять для вас приємною. Якщо брати дуже базовий рівень, то багато читайте. Читайте все на світі, все, що потрапляє вам в поле зору, читайте, цікавтесь. Від інтерв'ю до інтерв'ю ви маєте мати якісь свіжі думки в голові. Читайте від статей на тему ядерної фізики до класики світової літератури. Ви маєте бути цікавими, обов'язково. Майте свою позицію в якихось гострих питаннях, бо не всі інтерв'ю, а можливо добра половина, мають ці гострі і незручні питання. І знову ми повертаємось до найголовнішого пункту – це те, що до кожного інтерв'ю потрібно готуватись. Якщо згадати кілька таких скандальних інтерв'ю, там, можливо, розмова Івана Дорна у Дудя або коментарі гурту «Анна Марія» на нацвідборі на Євробачення, то це яскраві приклади того, як такі виконавці, не будучи готовими до інтерв'ю, значно підмочили свою репутацію. І все через те, що як самі артисти, так і їхня команда не подумали про те, що потрібно якось підготуватись до можливих незручних питань. І як це передбачити, ви маєте бути в курсі всіх подій, що відбуваються в країні, моніторте медіа, аналізуйте соцмережі, дивіться, на які теми найгостріше реагує аудиторія, і спробуйте підготувати такі собі відповіді на можливі гострі питання, щоб красиво вийти з ситуації, і забудьте тезу без коментарів. Або принаймні ви маєте аргументувати, чому те чи інше питання ви не будете коментувати. Ведіть особисті соцмережі. Ми, звісно, можемо окремо говорити про те, як вести свій особистий бренд через соцмережі, а ви, як музикант або гурт, ви вже є особистим брендом. Тут дуже рекомендую підписатись в соцмережах на Кріс Косик. Вона читала якраз тренінг, який так і називається «Особистий бренд по-людськи». І там дуже детально і класно розповідає про те, як можна комунікувати через соцмережі і, власне, як транслювати цей особистий бренд через соцмережі. Для мене, як для журналіста, соцмережі – це величезне поле інформації. І якщо уявити, що конкретно ваш музичний проект я запросила на інтерв'ю, перше, що я зроблю, це полізу до вас в соцмережі. І от, маючи ваші соцмережі на сьогоднішній день, що я там побачу? Якщо ви згадаєте, то зараз, коли публікуються нові вакансії, HR-и часто просять прикріпити лінк на ваші соцмережі. Так от, ведіть свої соцмережі в такий спосіб, щоб вас хотілося запросити на інтерв'ю. Дайте журналісту привід з вами поговорити. А приводів поговорити може бути дуже багато. Нові релізи – це, звісно, класно, але якщо ви плануєте залишатись в полі зору аудиторії постійно, то цього може бути замало. І тут повертаємось до попереднього пункту – ведіть свої особисті соцмережі.
журналісти дуже активно користуються соцмережами і буквально за кілька хвилин готові написати новину про те, як умовний Монатік дуже гостро розкритикував нову пісню умовної Альони Альони. Я зараз фантазую на тему, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тож давайте привід журналістам про вас згадати. І якщо ви висловитесь гостро, влучно та на актуальну тему, я готова битись об заклад, вас запросять на ефір про це поговорити. Тож з'являтись в інформпросторі сьогодні можна не тільки з новими релізами. Аналізуйте інші інтерв'ю. Зрозумійте, що саме вам сподобалось в тій чи іншій розмові. Подумайте про те, як ви б відповіли на те чи інше питання. Готуючись попередньо, у вас буде можливість пороздумувати над тим чи іншим питанням і сформулювати власну відповідь. Для того, щоб дати хороше інтерв'ю, не варто вигадувати велосипед. Ви можете подивитись, як це робили інші, і адаптувати це під себе. Ну і, звісно, робіть роботу над помилками. Якщо ви плануєте довго і плідно займатися музикою, то я на 99% впевнена, що інтерв'ю у вас буде більше, ніж одне. Тому аналізуйте свої попередні розмови, шукайте слабкі сторони і кожне наступне інтерв'ю намагайтесь дати краще. Власне, тоді і вашим прихильникам захочеться більше гуглити, більше ваших нових інтерв'ю знаходити і більше вами цікавитись. Майте кілька основних меседжів, які вам важливо транслювати зараз, конкретно через те інтерв'ю, яке ви даєте. Якого б спрямування не була розмова, ви завжди можете згадати про те, що у вас вийшов новий кліп, чи у вас скоро концерт, чи у вас вийшов альбом, який ви вже можете послухати в мережі. Про такі інструменти багато говорять у бізнес-літературі, коли мова йде про те, що потрібно продати якийсь власний продукт, але це так само можна використати і в музичній індустрії, адже ваша музика – це ваш основний продукт, який вам важливо продати і заробити на цьому. Тому комунікація з аудиторією – це один з ваших основних інструментів. Не бійтесь яскравих метафор та нестандартних алегорій. Це ваша можливість якось зацікавити слухача. І, на мою особисту думку, це класно працює, коли музиканти не бояться ділитися якимись власними історіями з власного досвіду. Це можуть бути як якісь факапи на концертах, чи історії, які трапились з ними шляхом на інтерв'ю в метро, якісь власні висновки, інсайти, які вони, можливо, зловили. І якщо вам вдасться це класно трансформулювати в якусь алегорію і донести це до свого слухача, ви в нього вже будете асоціюватися з цією тезою і запам'ятаєтесь. Ну і на завершення. Будьте собою. Ви не будете цікавими ні в музиці, ні як співрозмовник, якщо будете просто копіювати чийсь досвід. Але ви будете неймовірно привабливими як особистість, якщо на базі чужого досвіду зможете робити свої унікальні висновки. Тож не бійтесь бути собою, ким би ви не були. Дякую.